делом. Сегодня чашку кофе пьем за мой счет с Татьяной Ивашиной, депутат Супруновского сельсовета, да? Да. Таня, ну мы совместили сегодня, да, чашку кофе, и я працюешь депутат. Вы не первую каденцию, по-моему, да? Нет, первую каденцию. Это первая каденция, да? Скажите, как часто к вам люди обращаются? Ну, люди обращаются довольно часто, так как у меня на окрузі багато поверхівки, і це проблеми житлово-комунального господарства. І каналізація, немає світла, протікають покрівлі, немає ремонтів у під'їздів, немає нормальних дитячих майданчиків, погано прибирають двірники. Одна послуга, яка дуже гарно надається нашому селі, це вивезення твердих побутових відходів. Всі інші послуги надаються, м'яко кажучи, на дуже поганому рівні. Так, якщо у вихідні або в неробочий час, наприклад, у людини сталися проблеми з каналізацією, то до начальника комунального підприємства додзвонитися неможливо, так як я знаходжуся в опозиції до влади нашої Супрунівської, то він на мої телефонні дзвінки не відповідає. Мені, щоб до нього достукатися, потрібно телефонувати сільському голові, йому це говорити, і тільки тоді, можливо, якісь сантехніки чи електрик буде виходити на на виконання якихось робіт. Тобто, виходить, що політичні віяння впливають на життя людей в Супрунівці, я правильно розумію? Так, у нас депутатів, які знаходяться в опозиції, дуже мало. Це такі депутати, як Альона Боровик, Світлана Харитоненко, Панчів Геннадій. На їхніх округах кошти не виділяються, роботи ніякі не проводяться. Навіть в снігопади, коли були і люди не могли вийти навіть з під'їздів, то на наших округах навіть не чисто ні дороги, ні вулички, нічого. Так як Панчів Геннадій, він мужчина, він просив своїх друзів, вони розчищали лопатами свої вулички. У мене була можливість, є знайомі в аграрних фірмах, я домовлялася про техніку і... Як кафе, правильно, извините? Чайний клуб. Чайний клуб. Смачно. Нас приютив. Спасибо. І домовлялася про техніку і свій округ чистила за власний рахунок. Уму непостижимо. Тань, а вообще от ви принадлежите какой-то партии или нет? Или ви просто как гражданин в такой позиции? Так, я як громадянин в такій позиції, я безпартійна, на вибори йшла шляхом самовисування. А от ті, хто не слышат вас депутаты и остальные, они к какой-то партии принадлежат? У нас в Раді дуже мало партійних організацій. Мені здається, 2 чи 3 чоловіки, які належать до партії, мені здається, до Батьківщини. І одна, вона безпартійна, але йшла від партії «Свобода». А з ними як-то знаходиться взагалі язик? Так, зі «Свободівкою» знаходиться спільна мова, а з іншими депутатами ні. У нас просто склалася така ситуація в Раді, що депутати підтримують сільського голову, тому що частина депутатів працює в сільській раді, у частини депутатів працюють діти в сільській раді. Вони від нього залежать. Вони від нього залежать, так, і, ну, звісно, що ніхто не буде голосувати, втрачати роботу і тому подібне, хоча, може, їм також дані проблеми в селі не подобаються. Я не говорю, що в нас в селі нічого не робиться, але з такими коштами у нас дуже багата сільська рада, одна з найбагатших сільських рад у Полтавському районі. Кошти можна використовувати доцільніше і робити більше благ для людей. А за счет чого вона багата така? У нас зараз на території Супрунівської сільської ради знаходиться 8 заправок і з 2015 року акциж віддали на місця, і зараз ми дуже багато коштів отримуємо від акцизу, ну, від податків акцизних. Потім же ж земель дуже багато, податок на землю, оренда землі, фірми, агрофірми, які знаходяться, орендують землі, пайові внески роблять, і, ну,
І так коштів дуже багато. На даний, на прошлий рік бюджет сільської ради, якщо мені не зраджує пам'ять, складав 7-8 мільйонів гривень. Це прилично для вас, так? Да? Ну, для нас цього достатньо. В цьому році ми очікуємо збільшення бюджету. Ну, але кошти використовуються дуже недоцільно, так як в цьому році депутати виділили 750 тисяч на ремонт будинку культури в селі Івашки. Там будинок, я не говорю, що я не підтримую розвиток культури в селах, які знаходяться в Супрунівській сільській раді, але я думаю, що ремонт даного будинку культури, який зовсім невеликий, можна було зробити за меншою ціною. Але коли ми запропонували голові сільської ради провести конкурс на те, щоб отримати нижчу ціну на роботи, то він сказав, що у мене є одна фірма, і я буду працювати і підписувати договір тільки з нею, так що можете проводити конкурси, можете ні, але буде працювати тільки одна фірма. А ви маєте можливість смету побачити, яку представить ця фірма, ну, щоб оцінити? Так, звісно, я брала, дивилася, ціни завищені і на матеріали, і на роботи, і на все. Ми, тим паче, попередні роки там ремонтувався дах, ремонт, вставлялися вікна, мінялися опалення, електропроводка. Сума цього будинку культури ремонту вже добігає до мільйону, якщо вже не мільйон. А як він використовується, цей дом культури, взагалі? Ну, в будинку культури... Ну, там відбувається щось постійно? Так, да, заходи там проводяться, там гуртуються дітки, там в них є свій колектив, який приймає участь в святах, вони танцюють, співають, це все дуже гарно, але можна було зробити це дешевше і використати кошти на якісь інші потреби. Коли до будинку культури немає дороги, там величезні ями, калюжі, то... Щоб дійти до цього гарного будинку культури, тепер уже гарного, людям потрібно йти, як кажуть, в резинових чоботах. Уму непостижимо. А по мелочам к вам избиратели обращаются? Ну вот где-то что-то, вот, ну за снег я услышал, за дворников. Ну, где-то такі мілкі проблеми. Так, звертаються, коли вони не можуть отримати довідку в житлово-комунальному комбінаті, коли я за освітою юрист, коли їм потрібні якісь юридичні консультації, дуже багато звертаються. У нас не видають довідок, тому що люди мають заборгованість певну, своєї точки зору вони не сплачують, тому що їм не надають послуги, люди не сплачують кошти. Але коли ти приходиш за довідкою до житлово-комунального комбінату, довідка ця не надається, вони кажуть, у вас заборгованість, сплатите заборгованість, тоді приходьте за довідкою. Понятно. А скажіть, як взагалі населення восприйняло це подорожання на газ? Дуже болюче, тому що люди зараз зубожілі, пенсії маленькі, заробітні плати маленькі, всі намагаються отримувати субсидії, але ж ми розуміємо, що субсидія – це кредит у держави. Колись цю субсидію прийдеться віддавати, але ну, у людей зараз немає іншого виходу. Якщо вони не отримують субсидію, вони будуть мати заборгованість. І, звісно, такі структури, як «Полтавагаз» або «Полтававленерго», вони відключать і не спитають. А скажіть, Таня, я бачив, ви викидували пост по поводу того, що возле новостроєння просять граждані міста під гаражі. Так, там... Это земля бросовая или она как-то обрабатывается, кто-то что-то там сажает? Ні, там кожен рік люди отримують дозвіл на ведення господарства, тобто під огороди беруть. Вони там висаджують ну, різні культури, ну, які вважають за потрібні. Люди намагаються якось вижити, щоб не купляти ту саму картошину, цибулину, вони намагаються її посадити, це здебільшого люди похилого віку. У яких маленькі пенсії, вони вирощують собі якісь культури. Але зараз на минулій сесії ми відмовили у наданні саме там гаражів, біля будинку. Їм сказали, що коли буде виготовлений генеральний план Супрунівки, так як у нас він застарілий,
ми знайдемо в другому місці, побудуйте там собі гаражний кооператив. Але вони не погоджуються на ці умови, вони хочуть, щоб гараж був біля будинку. Так, як я написала в пості, на мою думку, покликання воїнів АТО – це захищати народ і землі України. А зараз ці самі воїни хочуть відібрати землю в того ж самого народу, який… Скільки примірно? Ну, я, наприклад, знаю, що мене бабушка вчила, що треба закупати картошки, там, ісходя із того, що два мішка на душу сім'ї на зиму, да? От на місці гаража, скільки примірно картошки чоловік може виростити, убрати? Ну, от ви не прикидували? Примірно хоча б. Мішок, відро? Ну, я думаю, що мішок – це забагато, але відр двоє можуть. Їм там виділили по сотці, мені, чи по 1,5 сотки, здається, земельних ділянок. Понятно. Скажите, Таня, я знаю, что у вас вот активная жизненная позиция, вы довольно так везде стараетесь бывать, все знать. Я последний раз вас видел на сессии районного совета Полтавы. Так. Как вы воспринимаете происходящее на этой сессии, как вы оцениваете, лично вы, то есть мы разговариваем сейчас только о вашем мнении, как вы видите, что там происходит? Ну, і на мою думку, люди, які зараз виступають проти Оксани Михайлівни, вони хочуть загарбати владу у свої руки і вершити свої справи, хороші вони чи погані, не нам судити, але я приїжджала на сесію на підтримку Оксани Михайлівни. І так якось нещодавно побачила в інтернеті інтерв'ю Кононенка Михайла Михайловича, який розповідав про мою рідну Супрунівку. Мене це дуже обурило, тому що в своєму інтерв'ю він сказав, що в 2009 році він і днював, і ночував у моєму селі і переводив людей на індивідуальне опалення. Це відверта брехня, тому що котельню, централізовану котельню, яка опалювала багатоповерхівки, відключили тільки у 2010 році. Попередньо сільською радою будувалися дві теплогенераторних. Одна з теплогенераторних опалює і досі, опалює гуртожиток, двоповерховий гуртожиток. Інша теплогенераторна опалювала три будинки, і на ці теплогенераторні було потрачено близько 2 мільйонів гривень. В 2010 році ці теплогенераторні включили, вони відопалювали два сезони, і депутати 6-го скликання Супрунівської сільської ради вирішили, що вони економічно невигідні і відключили навіть ці теплогенераторні. Тут я хочу погодитися, що так, вони економічно невигідні, тому що тарифи на газ і тоді складали дуже високу ціну для підприємства, тому що для населення вона ж була менша, ну, намагалися отримувати державне відшкодування державне, але не завжди це виходило. На індивідуальне опалення людей перевели тільки повністю, тільки у 2011 році. Так? І там ще в своєму інтерв'ю Кононенко говорив, що видавали калорифери людям. Калорифери видавала сільська рада. У житловому фонді знаходиться 850 квартир. На 850 квартир дали приблизно 10 калориферів. Це, ну, зовсім нужденним пенсіонерам. Люди були вимушені брати кредити. Сільська рада пропонувала кредити у спільному фонді під невеликий процент. Так. Але ж все одно людям потрібно було їх віддавати. Але зараз багато людей в Супрунівці, які досі не перейшли ні на яке опалення, і опалюються калориферами. Електричеством? Да, так. А скажіть, судьба от цих теплогенераторів? От це, ви говорите, там сума денег прилична, остановили їх діяльність і...
немає ніякої судьби у цих теплогенераторних. Вони стоять, розвалюються, і навіть обладнання, яке там працювало, ніяк не використовується, не виставили його ні на продаж. Воно було закуплено в 2010-му, ви говорите, да? Ні, воно було закуплено раніше, тому що 2008 і 2009 будувалися. Хорошо, ці... скільки грошей тоді було заплачено, не пам'ятаєте? Ну, спільно, окремо на закупку матеріалу, тобто обладнання, я не знаю, скільки коштів, це треба дивитися по документам, а взагалі з будівництвом 2 мільйони гривень. 2 мільйони гривень 2008-2009 рік було потрачено. На даний момент це все валяється. Я правильно розумію? Так, так. Так, воно не продається нігде. Валяется. А насколько оно было рассчитано, ну вот по срокам, сколько оно должно было работать, существовать? Я думаю, если бы все нормально, как бы все было добре, оно працювало и досі. И працювало еще багато років. То есть деньги валяются в Супруновке, никто ничего им, так, никто не ищет, ни ладу им дать, ничего. Но тем не менее люди в холоде живут, я правильно понимаю? Да, есть люди, які не перейшли на індивідуальне опалення. Но это на сегодняшний момент достаточно дорого. Конечно, я думаю, эти 2 миллиона можно было не використовувати на будівництво цих теплогенераторних, а створити якусь соціальну програму і допомогти людям, які не мають змоги встановити самостійно, допомогти людям його встановити. А які плани вообще з цими теплогенераторними? Пусть валяються, пусть погибають. Планів немає ніяких. Свого часу я пропонувала виставити дане обладнання на продаж та привести в порядок дані теплогенератори. Генераторні та здавати їх, ну, приміщення під якісь швейні майстерські, взуттєві. Ну, іскали виходи, щоб як-то використовувати це все. Уму непостижимо. А ви більше, ну, інтересуєтесь, все-таки я вернусь, глобальними і не тільки інтересуєтеся, а що-то робите в глобальних проблемах або по мелочам все-таки, розумієте, скільки, давайте інакше, скільки за вас проголосувало чоловік? За мене проголосувало 44 людини із 230 виборців, і явка виборців була приблизно 130 людей. Ну, в районі 30% за вас явившихся проголосувало, виходить. От ці люди, які вибрали, вони вас лично знають, з вами знайомі, так? Да? Так, я проживаю в селі Супрунівка, я до цього була членом виконавчого комітету Супрунівської сільської ради, працювала юристом в житлово-комунальному комбінаті. Мене дуже багато людей знає у Супрунівці. Зараз немножко такий вопрос. Неуютний, може бути. А де ви працюєте сьогодні? Зараз я ніде не працюю, стою на біржі. На біржі. У вас сім'я, муж? Так, у мене є чоловік, є дитина. Муж заробляє, він працює. Так, він працює. Я чому задаю питання? Тому що я отлично знаю, що депутатська робота, вона безоплатна. І чому мене цей питання заінтересував? То есть вы на сегодняшний момент на бирже, ну, в поисках где-то, и давно вы на бирже? Я звільнилася 1 лютого 2016 года. А, то есть недавно. Ну, будем надеяться, что вы найдете хорошую работу, достойную. И все-таки, вот эти 40 человек, которые за вас проголосовали, они лично к вам обращаются? Так, звертаються. У нас зараз, ну, сама велика проблема на моєму окрузі – це протікання покрівель. Я подала два кошти. Це в висотках? Так, в багатоповерхівках. Здала два кошториси до сільської ради на ремонт даних покрівель, але голова сільської ради навіть не виносить це питання на обговорення сесії. Чим він мотивує? Він говорить, що немає коштів. Тань, мы с вами познакомились в прошлом году, май месяц, по-моему, когда была блокировка трассы. Так. То есть я видел, отлично видел, что люди за вами идут. То есть когда вы призываете к какому-то действию, я вижу, что люди вас слышат, когда совпадают, точнее их требования, вы их слышите, да? Не всегда, может быть, оно идет... Это ваше мнение, но вы слышите мнение людей, большинства людей, и становитесь впереди и ведете людей. А на сегодня, может, действительно стоит опять что-то задуматься, радикальные какие-то действия в голове прилагать? Потому что тогда, я помню,
он отошел в сторону сразу, он отказался от каких-то глобальных мероприятий. Тогда по поводу перевозчиков, по-моему, был вопрос стоял. Кстати, сейчас что с перевозчиками? Нам заменили перевозчика, дуже гарний зараз перевозчик. Все довольны, да? Вот. Он тогда в сторону отошел, но я видел, что люди слышат вас, вы слышите людей, вы как-то вместе. Но на сегодняшний момент, когда крыша течет, это действительно очень серьезный вопрос. И с этим надо что-то делать. Голова вас не слышит. Точнее, он отказывается, игнорирует, находит кучу путей. А он не задумывается о том, что вы опять можете стать впереди людей, а так вывести опять на трассу? Ні, не можу сказати, думає він про це чи ні. Я звернулася з деякими депутатськими зверненнями до органів внутрішніх справ. Одне звернення подала, два звернення подала 19 березня і одне 27 березня. В них я там повідомила про те, що, як на мою думку, є корупційні схеми в сільській раді. По закону вони повинні були мені надати відповідь в 10-денний термін, але відповіді я не отримала й досі. Я була на прийомі у керівництва нашого районного відділу міліції, пообіцяли розібратися, пообіцяли надіслати всі відповіді поштою, але чекаю й досі. Уму непостижимо. А як ви думаєте, вся країна знає, що вчора у нас з'явився новий прокурор в країні? Может, он сможет решить как-то вопрос? Или сама прокуратура, может, стоит уже туда обращаться? Звісно, я спробую звернутися до головного міліціянта нашого міста. Якщо не вийде, буду писати на обласну прокуратуру. Якщо і там не відреагують, буду звертатися до Києва. А скажіть, ви не слышали, ви не знаєте... Я однажды случайно делал репортаж в дообеденное время, это с 10 до 11 было. Я видел глубоко пьяных молодых людей у вас в районе. Так. Один человек мне написал, что примерно знает, где это люди могут я найти бачу себе эту точку. И вы знаете об этой точке и говорили ли где-то, обращались ли куда-то, мешает ли это населению? Ви маєте на увазі там, де продають алкогольні напої? Так, да. Нелегально. Ні, я не знаю, до мене люди з таким питанням не зверталися. Не так, я не знаю, де у нас є продаж нелегальних алкогольних напоїв. Скажіть, а от я як-то був у вас на сесії, я слышав о том, що виділялись деньги на пам'ятник в Мильцах. Так, сделали, не сделали. К 9 мая, по-моєму, його собирали зробити. Я не пам'ятаю. Ні, пам'ятник досі не збудований. А в связи з чим? Проходять роботи, якісь проекти в них не виходять. Ну, роботи, якісь ідуть, побудують, може, хоч до майбутнього 9 травня. Ух ти! Просто тоді так обіцяно було. А гроші виділені? Так, звісно, кошти були виділені. Странно. Понятно. Ну, хорошего у вас мало, я смотрю. Работы много. Я просто почему, в частности, за семью спрашиваю, потому что пейте кофе. Потому что я знаю депутата, у него целый семейный подряд получается. Он депутат, но тем не менее работает же где-то еще. И депутатскую работу там бумажную делает и жена, и теща там все вместе. У вас тоже так подчас приходится подключать семью? Так, у мене папа був депутатом прошлого скликання, він мені допомагає зараз дуже, також рідна сестра, яка також займає активну позицію громадську в Супрунівці, також допомагають мені. В цілому всю бумажну роботу я роблю сама, так як маю юридичну освіту. А в всіх інших громадських питаннях допомога мешканцям допомагають мені і батько, і сестра. А як ви думаєте, люди довольні тим, що вас вибрали все-таки? От ваше мнення. Зараз про це важко дуже говорити. Поки, як говориться, мені себе хвалити ні за що, тому що ніяких звершень я поки що не змогла добитися від сільського голови. Але будемо надіятися, що сільський голова все-таки поставиться з розумінням, що я не одна проживаю на цьому окрузі, що там проживає дуже багато людей, які на виборах також виявили йому свою підтримку. І він в першу чергу повинен думати не про амбіції,
які між нами проходять, тому що я в опозиції до його дії, а в першу чергу думати про людей, які проживають також у цих багатоповерхових будинках і мають дуже багато проблем. Вони зараз використовують кошти тільки на ті будинки депутатів, які, як би сказати, угодні нашому сільському голові. У будинку, в якому проживає сільський голова і начальник того ж комунального підприємства, за кошти громади Супрунівської сільської ради відремонтували повністю каналізацію, зробили, поставили новий дитячий майданчик. Зараз збираються, по словам начальника ЖЕКа, зробити капітальний ремонт покрівлі, так як їхній будинок пустив тріщину. Але, здається, в 2010 році районною радою було виділено кошти, і на цьому будинку проводився ремонт покрівлі. А какими критериями они мотивируют, ну, выбирают дом, на котором, например, надо крышу ремонтировать? Может, у них действительно такой дом убитый был, ну, погибший, что его надо было спасать? Ну, якщо судити по такому критерію, то будинки, в яких проживають люди на моєму окрузі, і в тому будинку, що проживаю я, йому більше 70 років. Ага. Їхній будинок будували, ну, як би сказати, років 20-30 назад. Тобто там як-то по-своєму вони дивляться і шукають мотиви, щоб, я понял. Так, як ремонтувати. Плохо. Тобто ізначально рішаються питання личного характеру. Так. А люди как? Вот они реагируют, они понимают, осознают, что происходит, они не просто так между собой поговорили, они приходят к нему, стучат в двери, пытаются чего-то добиться. Так, багато людей приходить спочатку до голови сільської ради, але він дає відговорки, які його запитуєш про одне, а він розмовляє про інше. Навіть зараз, коли ми займаємося створенням ОСББ у наших багатих поверхівках, тому що з 1 липня будуть закриватися житлово-комунальні комбінати, то і зараз дуже багато ставиться палок в колеса. Звернувся мій колега, депутат, до житлово-комунального комбінату надати довідку про те, що їхня квартира не приватизована. Начальник ЖЕКа надав відповідь про те, що він переоформив особовий рахунок з померлого батька на себе, заплатив за боргованість і тільки тоді просив дозвіл, просив довідку про те, що квартира не приватизована. Так це незаконно? Так, звісно, це незаконно, але для того, щоб вони зараз хочуть наш житлово-комунальний комбінат перевести в комерційну управлінчу компанію. І їм, звісно, не вигідно, щоб будинки переходили на ОСББ. В даному житловому комунальному комбінаті є техніка, техніка громади, це сміттєзбиральна машина, трактор, машина легкова, газон машина. Ну, це дуже, на це питання буде вирішуватися 19 травня на сесії. З цим переданням, тому що, так як по слухам, сільський голова хоче передати цю техніку в комерційне використання переведеному ЖЕКу за 1 гривню в рік. То чому інші ОСББ не можуть взяти в оренду цю техніку і вивозити сміття по іншим тарифам? Всі ми розуміємо, що таке комерційна компанія, яка поставить тарифи, вони повинні бути самоокупаємі. Сільська рада більше їх фінансувати не буде і не зможе по закону. Тобто тариф буде складати не менше 5 гривень. Це в кращому випадку. Скажіть, ваша сільська рада, вона як-то залежить від районної ради? Є якийсь контакт по структурі?
Ні. Взагалі, ви незалежні від них. Тобто, от районна рада Полтавського району, вона приймає якісь рішення більш глобального масштабу. Ну, от ви маєте можливість, в частності, звернутися в районну раду по от цим питанням, які ви говорите? Так, звісно, маю, але якогось дуже глобального впливу на нашого сільського голову чи на деяких депутатів, звісно, районна рада не має. А хто на нього має якесь впливання? Я думаю, що ніхто не має на нього впливу. Тобто він абсолютно незалежний. Так, якщо у нас будуть гарно працювати правоохоронні органи, тоді знайдеться вплив, і я думаю, тоді сільський голова буде доцільно використовувати кошти. Уму непостижимо. Тобто такий маленький царьок. Супрунівки, можна і так сказати. Или як його назвати? Так. Уму непостижимо. До нього достукатися дуже важко. І ви бачите впливання тільки через міліцію, може бути, потім уже через прокуратуру, не інакше, не? Так, ну, домовитися я з ним не можу, тому що я не підтримую його політику, я не підтримую недоцільне використання коштів. Коли ми виділяємо 1 047 000 гривень на прокладення асфальту дороги, і це робиться не дорога, а, як у нас в Супрунівці зараз сміються, велосипедна дорожка, ні по яким нормам, вона тонесенька, вже зараз, в кінці, її зробили тільки в прошлому році, вже зараз в кінці дороги, вона потріскана і... Це в прошлому році було, так? Так. Дороги – це теж ваша, виходить, проблема, тобто ваш сільсовет сам вирішує за счет тих грошей, які поступають? Так, є дороги, які знаходяться на балансі райавтодору, це центральні дороги, а ті дороги, які знаходяться в вулицях... Ну от з траси вони... повернули вправо, це вже ваша дорога, так? Да? Ні, це якраз, яка проходить центральна дорога, це дорога районного. Це ще районна, так? Да? Да. А там вже... Так, да, ці що вулички, ці знаходяться зараз. В прошлому році також виділялися кошти на капітальний ремонт прибудинкових територій, пішохідних доріжок і всього. Але якимось чудним образом фірма, яка робила цей ремонт, виготовила проєкт на капітальний ямковий ремонт. Капітальний ямочний ремонт? Так. Да. Странно. Странно, тому що є або капітальний ремонт, або ямочний. І з цим питанням я звернулася також до правоохоронних органів, але дане питання не передали в якісь відповідні структури, які повинні цим займатися, а матеріал розписали на нашого дільничного. Ну, не постіжимо. Ну що, Полтава, отакі проблеми в Супрунівці. Вроді би багатий сільсовет, а гроші неізвісно куди уходять. Жалко, що мало таких депутатів, як ви. Так, дуже шкода. Нас дуже мало депутатів, жалко, які в опозиції. Тут діло навіть не в самій опозиції, а діло в тому, що люди хочуть працювати і намагаються щось зробити. Міліція не слухає, ви самі слухаєте. Ми з Танею познайомились на Фейсбуці. За счет її активної життєвої позиції ми дружимо давно. Подчас ми по-разному дивимося на деякі речі. Но несмотря на это, мы находим общий язык, и мы разговариваем, мы слышим друг друга. Но мы очень надеемся, что и глава сельсовета услышит вас. Будемо працювати над цим, щоб глава сільської ради також дослухався до думки і депутатів, які йому не подобаються. А как, почему вы ему не нравитесь внешне или за свою работу? Вот вы как-то... Ну, це історія, можна вже сказати, давня, 2010 року. Так склалося, що я була головою комісії територіальної на виборах і підтримувала іншого кандидата. О. І, тобто, лічне замішане на общественному. Так, ну, зачем от чоловік так поступає? Очень плохо. Жалко. Спасибо вам, Таня. Мы надеемся на том, что вы будете работать дальше, не опуская руки. Мы надеемся, что у вас удастся идти выше и дальше. Почему? Потому что я же говорю, я больше года за вами наблюдаю. Вы деятельный человек, таких людей мало. А общество на вас смотрит и надеется на таких людей, как вы. Ну, будем надеяться, что люди вам, как и прежде, будут помогать. А вы будете людям помогать. Ну, вот так. Вот так и живем.
Наведемо лад в селі, а потім будемо йти вище. Спасибо. Пейте кофе, Таня.